Дмитро Загул. Там, де втомно, в темінь тоне. Там, де втомно, в темінь тоне, кучерявий вечір, хтось невтомний дзвоном дзвонить про чарівні речі. Шелестять шовкові хмари безчисельним шовком, вечір хмарами гітарить, марить безумовку. Простягнулась ген з діброви тінь нічного духа, вечір сном примружив брови і напружив вуха. Вечір чаром зачервонив монотонне плесо, хтось в чарівнім царстві тонів відправляє месо. Переможного миру вам!